Radio.ua Chicago. І так, друзі, ви слухаєте Радіо Чикаго, мене звати Дмитро Галан, і поряд зі мною надзвичайно красиві леді. Це Юлія Скобіда і її працівниця, яку вона нам зараз представить. Але перед тим, дозвольте мені сказати, що тема нашої розмови сьогодні є Uber. І чи потрібні якісь додаткові страхування для тих, хто хоче їздити на Uber? Поза, як ми знаємо, українці, коли приїжджають в Штати, шукають якусь роботу на початок, і зазвичай це або будова, або тракінг, або якщо на тракінг не здали, або немає можливості здати, тоді сідають на Uber. Отож, що таке Uber, чи потрібно там мати додаткові страхівки, про це поговоримо. Юлю, але перед тим представ, будь ласка, цю чарівну дівчинку, яка сидить біля мене. Доброго дня всім нашим глядачам, слухачам. Я Юлія Скобіда, всім нагадую, я є страховий агент вже з American Family Insurance. Ми займаємося всіма видами страхування. І сьогодні я до вас привела свого спеціаліста, по-перше, по клеймах. У нас Олеся Пархоменка з нами вже більше року. І вона займається, в першу чергу, всіма страховими випадками. А по-друге, якраз це її спеціальність, страхування, яке пов'язано з Uber-ом. То Олеся – спеціаліст по клеймах, так? Олеся, ми тебе ніколи не бачили. Ти постійно... Ви тільки мене чуєте. Ми тільки тебе чуємо, так? Так. А, Юля, в тебе є три офіси. Де Олеся працює? Олеся працює з Керол Стріма. Окей. То далеко від нас. І тепер буде інколи тут приїжджати. Олеся, дуже приємно познайомитися. Мені також. Про себе декілька слів. Як довго ви в American Family Insurance? В American Family Insurance я працюю вже півтора роки. Надзвичайно задоволена. Робота дуже цікава. Мені дуже подобається колектив. Ну і це безперервний розвиток. Ви з Юлією виглядаєте ніби дві сестри. Так, так органічно, дуже приємно зараз буде дуже вести дякую. Дискусію. Отож, нагадую, тема це є Uber і чи потрібні додаткові страхування. Вам слово, бо я в цій темі не компетентний, але залюбки хочу дізнатися, як воно виглядає. Напевно, я почну. Олесь. Я тільки що приїхала, я взяла свою, там, купила перший автомобіль, взяла на неї односторонню страховку і вирішила, що піду я працювати на Uber. Так, я в першу чергу знаю, що мені треба мати один рік там свій драйвер лайсенс, але окрім цих деталей, скажи мені, будь ласка, я буду собі їздити, Uber мені дає страховку, мені нічого не треба докупляти, правда? Ну, взагалі воно не так працює. Спершу я би порекомендувала, якщо це перше авто і єдине, взяти двостороннє страхування, а не одностороннє страхування. Бачите? І так, дуже багато страхових компаній, в тому числі American Family, надають можливість людям використовувати власні персональні авто у бізнесі. І Uber та Lyft – це Transportation Networking Companies, які саме працюють в цій галузі і дозволяють людям отримувати прибуток, користуючись власним персональним авто. І так, Юлія, я би рекомендувала, по-перше, двостороннє страхування, but it's up to each and every customer. І якщо ви користуєтеся, ви є в rideshare, обов'язково вам потрібно знати про наступне. Звісно, Uber і Lyft, вони покривають вас. Вони ж мають свою страховку. Для чого мені тоді докупляти ще що-небудь? Я собі загрузила аплікацію, сіла і поїхала. Мені немає за що переживати, тому що насправді Uber і Lyft має свою страховку. Так, Uber і Lyft, вони мають своє страхування. Uber має страхування від Liberty Mutual, Lyft – це State Farm. Але для вас, Юлія, я хочу вдатися в деякі деталі. Тому що якщо ви починаєте використовувати своє авто як rideshare, вам потрібно знати, що є три стадії користування, три стадії самої поїздки. Якщо ви, поки у вас не включена аплікація, ви не залогінилися в додаток Uber або Lyft, вас покриває ваша страхова компанія. Тобто, в нашому випадку, це American Family. Окей, make sense. Логічно, так? Обов'язково. Але як тільки ви включили аплікацію, у вас утворюється геп, тому що всю поїздку можна розділити на три пункти. Тобто ви включили аплікацію, ви залогінилися і ви шукаєте меч, тобто ви шукаєте клієнта, який саме ви підберете його і будете його транспортувати з точки А в точку Б. Але доки ви не мечнулися з клієнтом, вас покриває страховка від Lyft і Uber, але вона покриває тільки liability. Тобто, якщо стається страховий випадок в той час, коли у вас включена аплікація, але ви ще не підібрали заявку для того, щоб їхати і забирати клієнта, у вас немає покриття.
Якщо це стається або collision, це буде зіткнення або стаціонарним об'єктом, або з іншою автівкою, якщо це якісь погодні умови, або ми знаємо, що є літаючі об'єкти, може, наприклад, з моста щось відлетіти, і це досить частий випадок. Так, тоді у вас не буде покриття, і саме для цього вам обов'язково потрібно повідомити свою страхову компанію про те, що ви є в rideshare. Якщо у вас немає додаткового покриття і стається страховий випадок в момент, коли ви включили app, але ви ще не підібрали замовлення, у вас просто немає цього покриття. Як це? Тому... Я тоді не скажу своїй страховій компанії. Для чого мені казати своїй страховій компанії, що я там їхав на Uber'і? Зазвичай клієнти можуть це робити для того, щоб зекономити. Але я не вважаю, що саме в цьому випадку ви зекономите, тому що це покриття, воно захистить вас в момент ексиденту, в момент аварії, допоки ви не мечнулися з клієнтом при включенні аплікації. Додатковий преміум може бути від $10 в місяць. Тобто тут ви більше втратите, ніж ви, скажімо, витратите на саме оплату преміуму за це додаткове покриття. Тому, Юлія, я би радила повідомляти свою страхову компанію. Окей, тобто, якщо це все об'єднати, якщо ви їздите на Uber або на ліфті, або збираєтесь, обов'язково про це треба сказати агенту, так? А коли ви вже... Якщо ви не включили вашу аплікацію, працює ваша страховка. Якщо ви маєте клієнта у вас в автомобілі або їдете його підбирати, то працює їхня страховка, так? Або Uber, або Lyft. Але саме в цей час, коли у вас працює аплікація, але ви ще не вибрали, до кого ви їдете, от саме в цей момент у вас немає жодної страховки, так? Я правильно зрозуміла? У вас немає... Comprehensive і collision. Двосторонні страховки. Якщо вона є у вашому полісі в звичайному з American Family, то в момент, коли ви включили аплікацію, але не підібрали ще заявку, у вас немає comprehensive і collision. Так, Uber тоді покриє liability. В цей момент Uber закриває 50 тисяч на випадок і 100 тисяч – це буде aggregate. Як тільки ви підібрали замовлення, ви або по дорозі забрати клієнта, або ви вже підібрали клієнта, тоді, увага, у вас є liability до 1 мільйона, але deductible Uber і Lyft – це $2500 на comprehensive і collision. Тобто, коли у вас ви їдете на забирати клієнта, ви мечнулися з ним, або у вас є вже клієнт в авто, тоді, якщо стається страховий випадок, вступає в страховку дія вашого rideshare company, і там deductible $2500, не такі, як у вас в полюсі. Окей. А якщо моя страхова компанія, наприклад, American Family, не знала, що я їхала на Uber, і я подала, просто сказала, що я там в когось в'їхала, чи воно так може спрацювати? Воно не може так спрацювати, тому що трикується саме аплікація. Дуже часто, тобто Uber буде повідомлений або Lyft про те, що була аварія, і так як коли ви працюєте, ви починаєте працювати на Uber або Lyft, ви зазвичай підвантажуєте сертифікат. Тобто Uber і Lyft Companies, вони знають, хто є ваш insurance carrier, тобто хто вас захищає, і тому так вони повідомляють. На жаль, так не можна, і я досить часто бачила, коли клейми були відхилені, тому що людина саме не повідомила страхову компанію про те, що вона починає їздити like rideshare на Uber або саме Lyft. Саме з цієї причини ми і хотіли сам поговорити про Uber і про Lyft, Дмитро, тому що дуже багато людей починають їздити, і вони не знають, що треба повідомити про це страховому агенту. І тоді, коли такі речі стаються, насправді, коли відкривається страховий випадок, це дуже легко зараз перевірити, чи вони їздили на Uber чи на Lyft, тому що вони звертаються до них і цю інформацію їм дають. Тобто ви не зможете просто сказати, а я не їздив на Uber. Ні, вони побачать. І Олеся абсолютно права. Ми бачили, коли людям просто відмовляють заплатити за їхній автомобіль, тому що в цей час ви якби були вже під аплікацією Uber Lyft, що вважається бізнес, і якщо ви не мали цей додаток спеціальний, який називається ride-sharing додаток, то тоді, на жаль, ви можете опинитися в такій ситуації, коли вам відмовлять в страховому випадку. Мої 2 центи з того, що я хочу. Ну, по-перше, Юля, тебе працюють надзвичайно розумні, талановиті дівчата, які настільки обізнані в цій тематиці, що я ніколи б навіть не міг подумати. Це дуже класно. Друге, це те, що
Uber, Lyft. Чому так все складно? Типу, оці моменти, я ніколи не їздив на Uber і на Lyft, не знаю. Я тобі скажу чому, тому що насправді жодна компанія не хоче за це відповідати. Звичайна страхова компанія каже, ага, якщо ти їздиш Uber, Lyft, то тоді чого ми за це маємо платити? Ти працюєш, хай вони. Uber, Lyft так само каже, окей, ми хочемо за це відповідати, але тільки коли ти вже їдеш до клієнта або коли ти вже маєш клієнта всередині автомобіля. До того часу, ну, вроді, це і не зовсім ще наша відповідальність. Тобто і через це створюється оцей проміжуток часу, коли ви включили аплікацію, але ще чекаєте на це з якесь замовлення, коли що одні, що інші не хочуть брати за це відповідальність. І тому от з'являються такі ситуації. Тобто проблема, тобто до того, як ви зайшли в аплікацію, діє... Звичайна страховка, так. Зайшли в аплікацію і до моменту, як ви отримали конфірмейшн від клієнта, що ви їдете, оцей геп, так. От, коли вже з клієнтом Uber страхівка. Так. Клієнта відвезли, але ще в аплікації знову геп. Так. Так. І вийшли з аплікації, вже діє звичайна страхівка. Так, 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 от так. Оце математика, це вища математика. Ну, насправді так воно і є, ви розумієте, Америка всі хочуть заробити... якісь, я не можу сказати, гроші, але так і є. Ті не хочуть відповідати за... і ті не хочуть відповідати. Саме тому це дуже важливо. І так само це не є тільки American Family. Ви, якщо ви маєте прогресів, ви маєте про це повідомляти, то ви, якщо ви маєте там State Farm, ви всім саме через це ми маємо додати цей додаток до вас, тому що щоб не сталося таких ситуацій. Тобто, якщо людина скаже, ви без проблем додаєте, так, абсолютно. Швидко робиться в той самий день. І ви можете це зняти, наприклад, ви почали працювати на Uber тиждень, і через тиждень ви вже там, ой, це не для мене, ви можете це зняти, це не, ви з цим не маєте жити до кінця життя. Я розумію людей, чому дехто цього не знає, а ті, хто знають, можливо, думають, навіщо мені переплачувати, бо я не знаю, як часто їжджу на тому Uber, хтось їздить раз на місяць, хтось їздить кожного дня, ну, залежно від людини, від її стилю життя. І це така перепона. Але якщо це швидко оформляється, це відносно недорого, та по ціні, ну, це таке питання, що ви зараз кажете, це залежить, але це насправді десь $10. Це від 10, так зараз в середньому від 10-15 доларів. Ну, це знову ж таки залежить індивідуально, але це в місяць. Це взагалі це кава, чашка кави, там з'їхати раз в Макдональдс. Абсолютно, а то є безпека. І я би, не знаю, хотів, щоб дійсно нашу цю розмову особливо сьогодні почули всі, хто їздить на Uber і на ліфті, тому що... І дослухали, і зрозуміли. І дослухали, і зрозуміли, та, тому що от я, для мене тепер зрозуміло, от є два такі пробіли, та, на початку, скажімо, і в кінці того, як ви пікапите клієнта. Їх потрібно заповнити страхуванням у вашій фірмі. Але ще от таке тривіальне питання, ну, а чому тоді страховка, та сама American Family Insurance компанія, вона не хоче просто покривати загально, от, брати на себе відповідальність, коли хтось когось везе в Uber або в ліфті. Тобто в чому різниця? Я ж забираю, там, умовно кажучи, своїх друзів, я їх теж везу. Це не називається Uber-ліфт, але це ж так само відповідальність за життя інших людей в моїй машині. Абсолютно, я думаю, що тут я краще поясню, тому що нас ви займаєтесь... бізнес-діяльністю. Тобто це вже вважається бізнес. По-перше, ви їздите більше. По-друге, коли ви везете ваших там друзів, знайомих, так, це ваш вибір, але ви це не робите за вечір чи за ніч стількись там разів. Тут ви 100% йдете на роботу, ви працюєте вашим автомобілем, тобто ризик набагато вищий. По-третє, я вам гарантую, що якщо б ви там, ну, окей, скажімо так, десь там притормозили сильніше, чи навіть якби ви вдарили когось, що, скоріше за все, ваші друзі, там, якщо вони не постраждали, не будуть звертатися до адвокатів. А я вам гарантую, що якщо ви десь там в когось трошки в'їхали, і ви клієнт Uber, що вони будуть звертатися до адвоката. Тобто це, на жаль, так є, така в нас американська система заробляння грошей, ну, що є справедливо, якщо людина абсолютно постраждала, тому страхові компанії і мусили внести це і спеціально питати, чи ви їздите на Uber і на ліфті, чи ні, тому що, знову ж таки, ризики набагато більші. А давно цей момент присутній? Оці два гепи, вони давно існують? З самого початку. Тобто... З самого початку. А Uber, ліфт, ми знаємо, вже на ринку років 10, напевно, так? І... Тобто раніше страхові компанії не знали про це взагалі, тобто і вони, ну, якби всі їздили і все покривало, але якраз коли вони зрозуміли, окей, людина, яка їздить всю ніч на Uber, ну, тобто ви розумієте, та, ви всю ніч збираєте клієнта,
возите, ви там змучені, ви на, ну, ризики потрапити в аварію набагато-набагато вищі. І плюс тоді так само клієнт може вас судити. Тому Uber і Lyft мусили, знову ж таки, створити свій страховий поліс і пропонувати його своїм водіям. Але вони так само не хочуть, там високий дедактабл, по-перше, а по-друге, вони так само не хочуть брати відповідальність оцей за проміжуток. Вони хочуть брати відповідальність тільки, коли ви от вже там їдете до клієнта, чи коли у вас клієнт сидить в машині. Інший проміжок – не потрібно. Я знаю, як ти вириш, що потрібно посадити керівників Uber і Lyft із керівниками найбільших страхових компаній, щоб вони між собою сіли. Я насправді впевнена, що так воно і було. Вони сказали, окей. Давайте і вам, і нам, ви створите спеціальний додаток для страхового полісу, будете за це брати окремо гроші, а ми будемо в цей час пропонувати свій страховий поліс. І, тобто я впевнена, що так воно десь і було, що вони сіли, між собою поговорили, і так воно сталося. Просто для прикладу хочу сказати, що якщо ви їздите на таксі, страховка на таксі досить дорога порівняно. Тобто ті, хто їздять Uber, Lyft, ви насправді $10-15 – це нічого. Страховий поліс на таксі – це набагато-набагато вище, тому що ризики вищі, знову ж таки, та саме. Ви їздите багато, і ви працюєте з людьми постійно. Теорія ймовірності працює, та тут, в принципі, зрозуміло, що людина багато їздить змучена, особливо, як ти кажеш, Юля, під ранок. А якщо телефонують за цим додатком люди до офісу Юлії Скубіди, на кого вони потрапляють? На вас, Олеса? Ні, це може зробити любий агент. Це досить швидко оформляється. Це буквально зайти в поліс і додати додатковий каверидж. Ми буквально через 30 секунд ми зразу бачимо, який преміум. Так, і зразу повідомляємо людині. Я буквально недавно мала двох клієнтів на лінії і просто проходилась по полюсу, по ренювалу, і я пропоную, ти питаєш людину, і людина каже, я їжджу на Uber. Ти пояснюєш, що людина, звичайно, додавайте мені, тому що якщо буде щось таке, як геп, і воно не буде покрито, у мене нова машина, мені шкода. Тому так, $10 в місяць доплатити і просто повідомити страхову компанію. Ну, знову ж таки, важливо, щоб всі почули і зробили цю корекцію в себе, якщо вони не мають цього додаткового полісу, щоб вони його додавали. Я вам буду дякувати, дівчата, якщо ви не маєте ще якихось, не знаю, інсайдів, то будемо прощатися. Чи, можливо, маєте щось ще таке, що не сказали? Та ні. Ніби все? Ні, просто хочу додати ще раз. Ви не зможете, якщо ви потрапите в аварію, ви не зможете це, збрехати ваші страхові компанії, тому що вони це дізнаються, тому що вони мають доступ, в них є, вони між собою інформацією абсолютно діляться, і вони дізнаються. Тобто, на жаль, в нас був такий випадок, коли клієнт вирішив обманути, сказати, що він не їхав на Uber, а просто там потрапив в аварію, і коли вони дізналися, що це була неправда, йому просто відмовили. Тобто, ви знаєте, страхова компанія покриває все, ми кажемо навіть stupidity, тобто навіть якщо ви щось зробили, не знали, it's okay, головне не брехню, брехню не покривається. Тобто, навіть якщо ви там їздили на Uber, то тоді вже краще сказати, я їхав на Uber, і сказати правду, ніж сказати, ні, я не їхав на Uber, і тоді в страховій компанії є причина, чому вам взагалі можуть повністю відмовити, тому що ви на стейтменті, тобто коли ви давали цю інформацію про ваш страховий випадок, просто взяли і обманули. Тому краще цього не робити. Ну, брехню взагалі ніхто не любить і не сприймає, і це розповсюджена розповсюджені знання. Отож, Олеся сьогодні була з нами. Олеся, скажіть, будь ласка, як твоя фамілія, забув? Пархоменко. Олеся Пархоменко. Друзі, запам'ятаєте цю чудову дівчинку, вона у нас буде, напевно, тепер часто виступати, і ми будемо тому тішитись. Так само Юлія Скобіда сьогодні з нами. Вона вже вам добре відома, то зірка Чикаго. І так само страховий агент American Family Insurance. Друзі, звертайтеся до них за номером телефону 773-235-9900. Всю інформацію ми дамо в описі до цього відео. Дякуємо, що слухали, а вам дякую, що до нас прийшли. Дякуємо. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.